Усім привіт! В ефірі програма «Традиції світу» і ми – незмінні ведучі Оленка Курніло та Катя Бобер. Сьогодні у нас особлива тема і особливий день – День Святого Валентина. 14 лютого у всьому світі закохані зізнаються у своїх почуттях і дарують один одному валентинки, шоколадки, всілякі сердечка на знак кохання. 14 лютого всі закохані можуть висловити один одному ніжні слова. Валентинів день існує багато століть поспіль. Уявляєте, скільки людей за цей час сказали один одному слово «люблю». І хоча це свято не всюди називається однаково, суть свята від цього ані трохи не змінюється. Тож як його відзначають? Люди з різних міст, країн і материків розкажемо далі у програмі. Будьте з нами! Роком День Святого Валентина набуває все нових традицій та обрядів. Деякі звичаї збереглися ще з давніх часів. У кожній країні традиції різні, але всюди у цей день закохані полюбляють влаштовувати весілля і вінчатися. А ще вважають, що в цей день коханим можна дарувати тільки солодощі. Колись у деяких країнах незаміжнім дівчатам парубки дарували одяг. Якщо дівчина брала подарунок, значить вона була згідна вийти за нього заміж. Ось у Франції все зовсім по-іншому. У День Святого Валентина прийнято дарувати своїм улюбленим коштовності і цілий день святкувати. До речі, саме у Франції з'явилися валентинки – любовні послання. We drove a minivan all across this land. Playing music in the streets just for fun. У Парижі теж цікавенька традиція. У місті на електронному таблі в цей день закохані можуть висловити один одному ніжні слова. Just begun. Simple times, simple pleasure. Романтичні північні Данії закохані надсилають один одному засушені білі квіти. Часто це троянди, а в невеликому японському містечку Той місцеві жителі влаштовують справжній карнавал любові. Вулицями ходять натовпи закоханих, і кожен може вигукнути зізнання в коханні. Карнавал розпочинається рано вранці і закінчується пізно вночі. В Японії є такий звичай. Пари пишуть листи і відправляють їх спеціальною поштою. Здається, що все так, як завжди. А от і ні. Це послання буде доставлено адресату в День Святого Валентина. Але аж через рік. А ще в Японії День Святого Валентина називають 8 березня для чоловіків. Саме чоловіки отримують у цей день подарунки. Дарують в основному шоколад та шоколадні валентинки. А жінки отримують презенти в інше свято – Білий день. А ось в Британії незаміжні дівчата 14 лютого прокидаються до сходу сонця, стають біля вікна і спостерігають. Згідно з повір'ям, перший чоловік, якого вони побачать, і є їхнім судженим. Популярними подарунками на Валентині в день в Англії вважають солодощі у вигляді сердечок, м'які іграшки. Особливо полюбляють в Британії дарувати плюшеві ведмедики Теді. В Італії День всіх закоханих відзначає завжди, однак називають його «Солодким днем». З особливим нетерпінням чекають цього дня незаміжні дівчата в Голландії. Адже 14 лютого дівчата можуть зробити пропозицію руки і серця своїм коханим. Треба бути сміливою, щоб наважитися на такий крок.
Сьогодні в багатьох країнах подарунки одне одному дарують не лише закохані, але й товариші по службі, однокласники, сусіди, друзі, не кажучи вже про родичів. Well, my father always meant the world to me. В Австралії трішки інші звичаї. Чоловіки і діти в цей день подарунків не отримують. Вся увага спрямована тільки на жінок. Австралійці зробили День всіх закоханих святом, схожим на Міжнародний жіночий день. День, коли чоловіки обдаровують своїх коханих шоколадними цукерками, квітами і прикрасами. At the Union Valley Mill, so my brother could live with. У Тайвані в День Святого Валентина прийнято дарувати жінкам троянди. Значення має кількість. Якщо чоловік надсилає одну квітку, значить він зізнається в коханні. А якщо розкішний букет зі 100 троянд, пропонує вийти заміж. In that quarried stone, every land. Мабуть, найбільше відзначилася Саудівська Аравія у святкуванні Дня всіх закоханих. Це свято категорично заборонене. Продавці не мають права торгувати валентинками або іншими символами свята. А квіткові магазини можуть заплатити величезний штраф за продаж червоних троянд. Уявляєте? You know it ain't right. It ain't easy. А нам з вами дуже пощастило, що в Україні свято дозволене, і ми від цієї душі можемо обмінюватися валентинками і вітати своїх половинок, рідних і близьких з Днем Святого Валентина. Так, 14 лютого – неймовірне свято. Будь-яке місто перетворюється на величезний торговий центр, адже повітряні кульки, квіти і шоколадки повсюди. Мабуть, цей день ми можемо побачити рекордну кількість чоловіків і хлопчиків з букетами в руках. І це все для тих, кого ми любимо. Що ж, програма підійшла до завершення. Відсвяткуйте цей день з близькими людьми. Зробіть свято незабутнім, казковим і дуже солодким. З вами були Оленка Корнілова та Катя Бобир. До зустрічі! Па-па!